Пенсіонери можуть бути спокійні. Жодних затримок чи зменшення суми виплат не буде, запевняє заступниця начальника обласного управління пенсійного фонду Галина Григорчук. Вчора Пенсійний фонд України профінансував виплату пенсії перших чисел березня 2022 року в сумі 8,2 мільярда. Тобто пенсії розпочинаємо виплату пенсії в підвищених розмірах, як і було раніше. Пенсії нараховані з урахуванням підвищень тих перерахунків, які належалися з березня, тобто проведення індексації. Я хочу звернутися до наших одержувачів пенсії, що не треба панікувати, переживати. Оскільки Пенсійний фонд уже розпочав фінансування виплати пенсії, пенсії будуть виплачені в терміни. Заспокоює чиновниця і переселенців, які є клієнтами Пенсійного фонду України. Пенсії отримують всі. Ми знаємо, що до наш регіон прибувають наші одержувачі пенсії з інших областей. Тому ті, хто отримували пенсію в себе на місці через установи банків, так не буде жодних проблем, вони будуть отримувати. Що стосується тих пенсіонерів, які прибули до нас, при цьому виплата пенсії їм здійснювалася через Укрпошту. На сьогоднішній день вони мають особисто з паспортом звернутися до сервісних центрів Пенсійного фонду в нашій області. Ми візьмемо у них заяву, де вони вкажуть своє фактичне місце проживання та дані паспортні дані, і їм буде здійснена виплата пенсії. А ще Галина Григорчук звернулася до місцевих отримувачів пенсій. Хочу звернути наших місцевих, як кажуть, тих наших пенсіонерів, щоб вони не створювали паніки, щоб вони не переживали, щоб вони не, бо вони інколи звертаються з такими питаннями, просто надайте консультацію, чому десь там щось мені не враховано. Я прошу зберігати спокій. Важливим питанням на сьогодні є це те, щоб забезпечити своєчасну виплату пенсії березня. Всі моменти, все ми врахуємо, спілкуватися будемо, переживати не треба. Ми в даному випадку ми маємо бути єдині. Також фахівчиня зазначила, що переселенці вже тут, на місці, можуть перевести свої пенсії на отримання їх через банки. Фонд із радістю піде їм на зустріч. Із Клуми Іван Малецький, Галина Романчук, телерадіокомпанія «Раї».